Не прижилися. Клени на вулиці Чорновола замінили на сливи. Медичний інвентар на 16 мільйонів гривень привезли в обласну лікарню. 12-річна кішка-принцеса живе в одній з бібліотек Тернополя. На місці червонолистих кленів у Тернополі висадили сливи-пісарді. Дерева замінили на частині вулиці Чорновола від перехрестя з вулицею Франка до залізничного вокзалу, каже головна спеціалістка міського управління житлово-комунального господарства Людмила Гринчишина. За її словами, кожне нове дерево коштувало приблизно 5 тисяч гривень. Це гроші з міського бюджету. Загалом було висаджено, тут є 25 лунок, зараз висадили 23 дерева і там через певні технічні моменти ще мають довести ось ці порожні лунки, досадити ще два саджанці. Маємо надію, що ці дерева таки будуть тут зростати в кращих умовах, ніж були попередні. На запитання, чому не прижилися червонолисті клени на іншій частині вулиці, Людмила Гринчишина відповідає. Відбувався капітальний ремонт. Можливо, під час ремонтних робіт також відбувся такий своєрідний вплив на ґрунт, на умови зростання. Плюс до того, попередні дерева, які тут зростали, вони росли дуже довгий період, як я вже вам казала. Вони мали час адаптуватися поступово до змін клімату. Ці дерева, їх раптово кинули, як то кажуть, з розсадника в агресивне середовище. Червонолисті клени уздовж вулиці Чорновола в Тернополі висадили під час її реконструкції у 2018 році, розповідає Людмила Гринчишина. Обрали клени червонолисті як таку більш адаптивну форму, з досвіду легко приживається в умовах міста. В цих ґрунтах і з цим повітрям, з цією кількістю опадів. Тернополянка Світлана живе на вулиці Чорновола більше 30 років. Розповідає, до кленів тут росли липи та каштани. Ну, вони старі були. Це, може, і доцільно було, що їх вже вийняли. Ось. Ну, але що не подумали, що посадити. На що це такі гроші було бухкати? Це є деревця наші вітчизняні, і зелененькі, і все. Вон липа була тут, оце позрізали. Запах такий. Йдеш, то просто задоволення одне відчуваєш, коли цей запах. А це що? А це якесь чуже. Прокоментувати ситуацію ми попросили асистента кафедри геоекології Тернопільського педуніверситету Ігоря Кузика. Там є причина в порушенні десь, можливо, технології посадки самого дерева, а ще враховуючи те, що кругом бруківка і те, що дерева росли в безпосередній близькості до дороги, яка є загружена автотранспортом. Це давало великі викиди важких металів і нафтопродуктів, які також осідали на той ґрунт навколо стовбура. Є ймовірність, що на якість цих саджанців впливали ті комунікації, які є під землею. На запитання, чи зможуть на цьому місці прижитися сливи, Ігор Кузик відповів, що це залежить від зовнішніх факторів. Червонолисті клени, які не прижилися на вулиці Чорновола, висадять на території одного з міських парків, каже Людмила Гринчишина. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. На подвір'ї обласної лікарні асистентка-фармацевтка медзакладу Леся Климишин оглядає коробки з медичним інвентарем, який передало Товариство Червоного Хреста з Чехії. Вироби медичного призначення, марлі, ліжка, халати, рукавиці, бандажі, бинти. Все, що потрібно зараз для нас, це є перев'язка. Що тут ще ми маємо? Маски, хірургічний інструментарій є якісь для ортопедії, гвинти, імпланти. Перше треба його на склад відвести, розпакувати, перевірити наявнісно, кількісно, а тоді будемо роздавати повідділення по мірі потреби. Вартість допомоги – понад 16 мільйонів гривень, розповів генеральний консул Чеської Республіки у Львові Давід Нове. Допомога у сфері медицини є у пріоритеті. Вірю, що ця гуманітарна допомога допоможе вам. Хочу ще додати, що Тернопільська область отримує сьогодні також як подарунок 5 на сучасних медичних ліжок. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.
У мене є кілька родимок, які я взагалі не перевіряла останнім часом, і тому сьогодні я вирішила сходити до лікаря, аби він їх перевірив, оглянув і сказав, що все з ними гаразд. У кабінеті поліклінічного відділення обласного онкологічного диспансеру за допомогою дерматоскопа Вікторію оглядає лікар-онкохірург Ігор Данилків. Це доброякісні утворення, за ними можна спостерігати, але вам не можна бути з ними на сонці, не загоряти і старатися, щоб вас нічого не натирало. Ігор Данилків каже, що огляд в лікаря-онколога займає 5 хвилин. Обстежувати свої родимки потрібно як мінімум раз на рік. Огляд здійснюється візуально, тобто лікар оглядає всю шкіру пацієнта, бажано і також і волосисту частину голови, і повністю шкіру шиї, обличчя, тулуба, і верхні, нижні кінцівки. Огляд – це біопсія, це комп'ютерна томографія, і далі вже в залежності від того, яка стадія меланоми, тоді ми вже призначаємо лікування. Основним методом лікування і найкращим є хірургічне. У хірургічному відділенні онкодиспансеру лікують хворих на рак, зокрема м'яких тканин, розповідає завідувач цього відділення Андрій Камінський. На самих перших захворюваннях хвороби меланому можна вилікувати. Коли вона вже проростає в більш глибокі шари шкіри, доростає до дерми, епідермісу і так далі, вилікування меланоми вже стає більш складнішим. Я чула, що меланома може досить швидко розвиватися і вбити людину там буквально за місяць-два. Так, ти цілком слушний. Вислів слушний, тому що є меланоми, які швидко прогресують, так, і за місяць-півтора до двох людина може загинути без лікування, маючи меланому шкіру. Щоб перевірити свої родимки в спеціаліста, людина повинна звернутися до свого сімейного лікаря і отримати електронне направлення, каже медичний директор онкодиспансеру Микола Прокопчук. Сімейний лікар первинної ланки направляє до або шкіровенерологічний диспансер, або в онкодиспансер. З цим направленням хворий приходить в реєстратуру, де наші реєстратори визначають чергу, до якого лікаря на прийом, тому що у нас всі ведуть прийом, онкологи ведуть прийом в поліклініці, і вже далі йде обстеження, діагностика і визначення тактики лікування. Загалом, за словами Миколи Прокопчука, за минулий рік в обласному онкологічному диспансері діагностували 51 випадок захворювання на меланому. Ганна Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Тут повинні є місце, і вона весь час тут сиділа. Директорка бібліотеки Олена Проців показує місце, куди 7 років тому щодня приходила кішка. Тоді працівники бібліотеки спочатку давали їй їсти, а потім дозволили жити у приміщенні. Назвали її принцесою. Мурка, Муська, а потім хтось з дітей її назвав принцесою. І так і прижилася. Вона от по паспорту в нас принцеса. От вона зараз, ми подивимося. Вона має паспорт, як всі сумлінні громадяни України, і як всі сумлінні працівники, вона має паспорт. Ми її робимо абсолютно всі щеплення. Принцесі вже приблизно 12 років, розповідає Олена Проців. Її всі дуже люблять. І, як не дивно, вона дуже любить студентів. Вона їх знає. Вона знає всіх працівників. От для неї завжди трагедія, коли от карантин, потім перші місяці війни бібліотека була закрита, бо студенти роз'їхалися. Людей немає. І для неї це стрес. Студенти кажуть, що якщо її почухати за вухом, то краще сесію здатися. Кішка заходить у читальний зал, де навчаються студенти. Тут першокурсниця Анастасія Гречко приєднується до онлайн-пар. Я тут практично кожен день, і кішечка теж. Так набагато легше вчитися з нею. Вона дуже часто приходить і приносить позитивні емоції. Третьокурсниця Тетяна Новосад розповідає, у бібліотеку приходить щодня. Вона тут якби як особливий символ, відчуває, напевно, якусь атмосферу студентів, от, і допомагає вчити тут всю таку медичну літературу. Доглядають за кішкою працівники бібліотеки, розповідає Олена Проців. І якби приїжджали тварин не тільки люди, а й офіси, а це не складно утримувати тварину, це не є дорого, це не є проблематично зробити її щеплення. То в нашому місті було б менше бездомних тварин, і це краще і для міста, і для тварин. А тварини – це завжди радість, це сонце, це гарний настрій, це любов. Вони дарують нам свою любов. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Раз, два, і на два робиш спуск. Натянула.
Киянин Сергій Федірко вчить 8-річну Ярину стрільбі з лука. Такі заняття чоловік проводить у Тернополі з жовтня. Каже, організував їх, щоб відволіктися від пережитого. Ми важко переносили всі ці жахіття війни, і треба було якось переключитися, якось знайти щось, що дарувало б якісь позитивні емоції. Тому що коли ти читаєш всі ці новини, весь цей вихор жахіть, ти, ну, можна просто дійсно з'їхати з глузду. От. Тому ми почали шукати і згадувати, чим ми займалися в минулому довоєнному житті. Я згадав, що я дуже довго стріляв з лука і вирішив знову почати. Сергій розповідає, до повномасштабного вторгнення займався стрільбою з лука 20 років. Стрільба з лука – це той вид спорту, який не потребує значних фінансових вкладень. Тобі потрібно для того, щоб почати, власний лук, комплект стріл і якийсь базовий захист. В якості базового захисту у мене зараз крага, яка захищає руку від удару тетивою. Ну, інколи вона вдаряє, не завжди. І рукавичка, щоб пальці не було мозолей на пальцях. У Тернополі Сергій організував спортивний зал. Каже, стрільбі з лука вчаться школярі та їхні батьки. Знайшли луки, знайшли обладнання, почали стріляти, згодом перевезли з Києва сюди своє. І вирішили, що цікаво, коли хтось з нами стріляє, цим займається, розділяє наше хобі. І ми почали шукати, хто тут ще стріляє в Тернополі. Сергій показує різні види стрільби. Розповідає, аби влучати, треба знати техніку. Беремо трьома пальцями, натягуємо. І розпрямляючи пальці, тетива сповзає з пальців і вистрілює стрілу. Цікавий дуже момент, коли стріла вилітає, то задня частина стріли летить швидше, ніж передня частина стріли. За рахунок цього стріла вигибається, і в польоті вона отак от, якщо подивитися в уповільненому, то вона отак от віхляє хвостом. За рахунок опіріння вона стабілізується в кінці і летить уже прямо. Цей ефект називається парадокс, Archer's парадокс. Заняття відвідує 10 людей, каже Сергій. Чоловік планує заснувати у Тернополі федерацію стрільби з лука. Вірю в те, що тут можуть вирости нові чемпіони. Я працюю з дітьми, я дивлюся, як вони прогресують. Я бачу, що у них чудові результати, і вони можуть вирости в нових чемпіонів не тільки українського, а й навіть світового рівня. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. В обласній універсальній бібліотеці організували акцію «Українська книжкова поличка для ВПО». Під час неї збирають книги для українців, які зараз проживають у фінляндському місті Порі. Долучився до акції Максим Ульянов. Про акцію дізнався в інтернеті, побачив оголошення і вирішив подарувати свої книжки, які прочитав, щоб допомогти нашим співвітчизникам, які зараз в Фінляндії. Книжки попросила українка, яка зараз живе в Фінляндії, розповіла працівниця міського абонементу бібліотеки Олена Баранець. Ми випадково натрапили на коментар пані Тетяни із Фінляндії. Вона займається волонтерством і вона дуже просила в цих коментарях, хоче україномовної літератури для українців, які знаходяться саме в Фінляндії, щоб вони читали свою рідною мовою. І ми з нею зв'язалися, вияснили такі організаційні питання. Вони просили нас саме сучасні книги про війну, про сучасну війну і в англійських перекладах, щоб місцеві жителі Фінляндії могли просто читати і розуміти, що у нас тут відбувається з таких справжніх наших джерел, які тут публікуються. Наразі вдалося зібрати близько 30 книжок, каже Олена Баранець. За її словами, акція триватиме до 30 квітня. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Зону ЧАЕС було окуповано. 7 днів не переставаючи йшли колони. Хто ті агресори? Хоробрі вояки? Радше вандали. Орда. І стиральні машини, і унітази, і кришки з унітазів. Все везли. Дикі люди, дикі. Та попри все, там працювали наші герої, які не покинули зону. Ми перебували в момент окупації 49 днів. І вона вистояла. Документальний проєкт «Видимий ворог». 26 квітня о 22:00 на регіональних каналах Суспільного мовлення.